Останніми днями тернополянам було важко зігрітись у власних оселях, адже опалювальний сезон закінчився, а на вулиці температура повітря значно знизилась. Люди кажуть, на вулиці було тепліше, аніж вдома, тому неодноразово скаржились працівникам міської ради. І врешті опалювальний сезон у місті відновили. Холодно. У вас яке опалення? Ну, таке з котельні, як то кажуть, стаціонарне чи як, не знаю. Холодно. А як рятуєтеся вдома від холоду? Ну, вдіваємося тепло, теплі штани, носки, кофти, та й так рятуємося, деколи камін включаємо, але камін, самі знаєте, довго не включиш, трошки включили, та й все на свято, а далі діваємося. Хто має своє ж опалення, які безпосередньо зробили своє, то всі задоволені, всі собі опалюють. На роботі в нас зараз холодно в приміщенні. Чи добре, що відновлюють опалювальний сезон? Дуже добре, бо зараз така холодна погода, зранку постійні приморозки, то дуже добре, що відновили опалювальний сезон, ми читали вже розпорядження. І задоволені тим, що відновили. Співробітник розказував, що в нього індивідуального нема, що холодно, у нього перший поверх. То казав, що дуже холодно зараз, в сьогоднішній час. Чи добре, що від сьогодні відновили опалювальний сезон в місті? Я думаю, добре, тому що тиждень передають приморозки, такі до -4 навіть. Я думаю, що це дуже добре. Ймовірно, що відновлять опалювальний сезон приблизно на тиждень, адже на цей період синоптики прогнозують погіршення погодних умов. Сьогодні я підписав розпорядження про відновлення опалювального сезону в місті Тернополі. Вже починаючи з сьогоднішнього дня, тепло отримують в першу чергу садочки, школи, медичні заклади, а також до кінця дня опалення буде всіх домівок тернополян. Хоч прошу віднести з розумінням, скільки це відновлення роботи, мережі вже всі були зупинені, тому можливо будуть якісь аварійні ситуації, але ми будемо на них оперативно реагувати для того, щоб максимально забезпечити подачу тепла. Ми розуміємо, що це буде додаткові видатки, але місто готове взяти на себе ці витрати, які будуть понесені в зв'язку з опаленням в наших всіх об'єктах соціальної інфраструктури. Оплата вартості для об'єктів соціальної інфраструктури, тобто школи, садочки, лікарні, це піде за рахунок міського бюджету. Стосовно населення, будуть встановлені рахунки пропорційно до температури. Тобто ті дні, які були до опалювального сезону, будуть рахуватися по одному, там, де погіршення умов, будуть рахуватися по іншому. Тож від сьогодні опалення вже подають до квартир тернополян, шкіл, дитсадків та лікарень міста.